Село на Торіщині. Невеличкий старий будинок із блакитними шибами на вікнах. На подвір'ї у рябій хустині порає десяток гусей бабуся Анна. Їй днями виповнилося 99. Поруч хати величезна городина, а паркан обвиває пишний соковитий виноград. Усе її, усе вирощене власними руками. О, бачите, то картошка моя. А то тут городовина скрізь тягне аж туди. Перечі, о. Капуста, бурак. Бачите, що робиться? Во, дивіться, дивіться. Бабі треба обривати, а тоді сен крутить, той сик. А тоді заправляємо цукром і вино робимо. Про сина бабуся Анна говорить часто. Каже, вино – то тільки забава. Допомагає старенькій мамі і картоплю викопати, і фрукти із саду зібрати, і худобу попорати, і все, що господарство в селі вимагає. Рибак. Мій син ягоди носить, гриби носить, він все допомагає. Їду в магазин купити їй якихось смаколиків, а вона нічого не просить. В неї є син, який її доглядає по можливості. Але ми щотижня, щодва тижня стараємось привозити їй щось смачненьке. Дивимось на місці, чого не вистачає в хазяйстві, і докупити щось тут на місці, масло, молочка. Ну, як бабуля каже, сама знаєш, що в хазяйстві треба. Замість шпалер у її кімнаті дві кокилимів. Стіна обвішана іконами і світлинами рідних. О, а ото моя мама, а то я в українському. Попри свій вік, бабуся тримається на позитиві, а якби, каже, донька не померла, то щоб і польку станцювала. І хоч утонок вже не йде, пісню таки заспівала. Краков'ячик єден, м'ялко ніку сєдем, поїхав на війни, осталося єден. Сєдем лят воював, шаблі не виймовав, шабля заржавляла, війни не віджала. І краков'яка танцювала, до землі не доторкувалася. Каже, як доживе до наступного року, століття святкуватиме так, що усі на Торіщині знатимуть, що той ювілей у бабці Анни. І танці будуть, і музик покличе. Об'язательно. Правда? Об'язательно. Про секрети молодості і довголіття старенька розповідає не так, як усі могли б подумати. Не про спорт, не про здорове харчування і зовсім не про шкідливість коріння розказувала бабця Анна, а про любов. Знаєте, що треба робити? Бути терпливому, робочому. Нікого не ображати, нікого не ображати, не треба. Ні старших, ні менших, ні середніх. І батьків, і сім'ю свою, і чужих сусідів любити. Я всіх люблю. Мені всі люди добрі. Саме любов, каже бабця Анна, допоможе їй дожити і до 100 років. І наступного року на її подвір'ї таки буде і полька, і оркестр, і смачне домашнє вино. Анастасія Качина, 12 канал.